Народила і залишила помирати. У Дніпрі в центрі матері та дитини імені Руднєва рятують з найду з Кам'янського. Нагадаємо, кілька днів тому немовля поблизу залізничних колій знайшла кам'янчанка, яка гуляла з собакою. Чотирилапий потягнув жінку кущі. Там у поліетиленовому пакеті вона і знайшла оголеного хлопчика, замотаного у брудне ганчір'я. Жінка викликала поліцію та швидку. Як зараз почувається малята, що загрожує горе матері, дивіться далі в сюжеті. У важкому стані із переохолодженням доправила карета швидкої новонародженого хлопчика до 9-ї лікарні Кам'янського. Звідти його перевезли до центру Руднєва у Дніпрі. Дитина народилася 13 квітня, того самого дня, коли її кинули на призволяще. Маля через кілька годин після народження поблизу залізничної колії знайшла жінка, яка гуляла там із собакою. Якщо б його не знайшли, або знайшли значительно пізніше, він міг би вмірати від переохолодження. Лікарі кажуть, стан немовляти тяжкий, але стабільний. Хлопчика оглянули фахівці і зробили йому необхідні щеплення. В настоящий момент у нього є проявлення інфекції, яку ми лічимо. Інфекція кишечника, пупочної рамки. Ну, собственно, рождався він, я так розумію, в антисанітарних условиях. 50 сантиметрів на зріст та вагою 3 кілограми. Медики кажуть, хлопчик народився доношеним і здоровим. Ребеночок хороший, спокійний, веде себе удовлетворительно, чувствує себе удовлетворительно, кормиться смісю кожні 3 години. Офіційних документів про народження з ім'ям та прізвищем Кам'янський знайда поки немає. Проте лікарі називають хлопчика Кирило Євгенійович. Так дитину охрестили поліцейські, які приїхали на виклик до залізничної колії. Наразі правоохоронці розшукують горе-матір, яка викинула дитину як не потріб. Поліція відкрила кримінальне провадження за частиною 2 статті 135 Кримінального кодексу України «Залишення в небезпеці». Санкція статті передбачає позбавлення волі на строк до 3 років. У лікарні під наглядом фахівців малюк пробуде десь місяць. Далі долю немовляти вирішуватимуть соціальні служби. Марія Трибушенко, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий».